Друзі, привіт! Ви на каналі Даріко. Сьогодні... О май гад! Неймовірна фактура ефектом натурального каменю, яка називається Даріко Граніт. Вона буде виконана в двох техніках. Одна в глянцевій, одна в матовій. Як ми це зробили? У цьому відео. Поїхали! Дуже важливий момент. Ґрунтівка фондо має бути затонована на приблизно 30-50% більше, аніж найтемніший колір, який присутній у нашій фактурі. Тобто, якщо в нас колір сірий графіт, найтемніший один з елементів, то й відповідно ґрунтівка також має бути темною під графіт. Це ми робимо для того, щоб наші отвори, які так чи інакше будуть утворюватися у фактурі, вони мінімальні, були контрастними, були темними, а не світилися білими плямами, які потім будуть створювати ефект бутафорії і не справжнього каменю. Ми ж робимо справжній шліфований камінь. А отже, поїхали. Ґрунт знаємо від куточка до куточка, накатуємо, як водоемульсійну фарбу. Поїхали. Ґрунтівка нанесена, чекаємо 6 годин при кімнатній температурі і наносимо граніт. Отже, нагадаю, що ми виконуємо нашу техніку граніт в один шар, але в 3 кольори. І зараз побачите, як це буде. Фактично, ми маємо заздалегідь продумати, який у нас буде малюнок, якої він буде направленості. Або він буде в нас діагональний, або він буде в нас хаотичний, або він буде в нас вертикальний, там зверху вниз. Тільки ваша фантазія, як то кажуть, вам допоможе створити цей шедевр. У кожного майстра, звичайно, малюнок буде свій, бо кожного алгоритм в голові працює інакше, але тут і зараз ми спробуємо зробити якусь діагональну направленість більше до мармуру подібного. Набираємо 3 кольори, один, другий і третій. Чорного, як правило, ми додаємо більше, тому що хочемо, щоб він був як жилка, а основні кольори був білий та сіруватий. Ну і відповідно починаємо це робити з верхньої точки. Поїхали далі. Наносимо все так само і трошечки чорного. Комбінацію можете змінювати, відповідно. Чорного можете додавати або більше, або менше в деяких жилках. Все одно потім ми будемо ці матеріали трошечки міксувати та змішувати ще, відповідно, на площині. От зараз третій мазочок ми зробимо навпаки. Ми спочатку покладемо сірий, потім білий і чорного буквально тут краплюшечка в нас піде. І от додамо ось тут. Обійдемо краї нашої стіни, бо тут не дуже зручно, звичайно. Трошки пом'якшимо наш малюночок. Поїхали далі. Так само. Сірий, білий і трішечки чорного для ефекту. Білий, а тепер зробимо інакше. Покладемо чорне всередину, а його накриємо сіреньким. Подивіться, що буде. Тепер зробимо хід конем, додамо більше чорного на якусь частинку стіни. Білий, сірий в рівних пропорціях. Продовжуємо. Сіренького так само додаємо. Буквально пару штрихів. Основний
етап нанесення нашої фактури ми завершили. Зараз наше завдання розгладити цю фактуру таким чином, щоб в нас не було явних напливів фактури одна на одну, тому що потім нам доведеться її розрівнювати, вигладжувати та відшліфовувати саме за допомогою кельми, допоки матеріал не висох. Аналогія, до речі, з матеріалом арт-бетон, який можна також десь на відео тут. Аналогія точно така сама. Але в граніті є певна ізюминка, як то кажуть, родзиночка. Залишаємо матеріальчик наш приблизно на хвилин 10-15 при кімнатній температурі. Він віддасть вологу, стане більш таким пластиліновим, тягучим. І коли ви будете торкатися до стіни, і він вже не буде не будуть лишатися сліди на вашій руці, це буде сигнал до того, що його треба вже ущільнювати. Тобто зараз ми погуляємо 15 хвилин і продовжимо нашу роботу. Випили кави 20 хвилин, почекали, тепер ущільнюємо нашу фактуру за принципом арт-бетон. Майже усією площиною кельми все до однорідного шару. Губочка під рукою. По напряму нашого малюнку. Буквально один раз пройшлися, другий раз пройшлися. Тепер висихання і шліфовка. Через 12 годин приступаємо. Ну що ж, настав другий день, наша фактура повністю висохла і вже має дуже непоганий зовнішній вигляд з таким плавним переходом, кольоровим вкрапленнями. Але ми хочемо додати лоску і шарму цій фактурі, тому на допомогу беремо шліфувальне обладнання. Зараз буде дуже гучно, тому ми вмикаємо якусь музичку, або якщо хочете послухати звук машинки, не питання. Беремо шліфувальне обладнання, сотка наждачка і починаємо плавно йти по нашій фактурі, знімаючи верхній шар, оголюючи камінчики, і ми побачимо цей такий цікавенький блиск. Отже, поїхали. Вуаля! 1 квадратний метр, 10 секунд, ну окей, 15, і наша фактурка вже готова. Тепер ми чітко бачимо кожен камінчик. Такі вкраплення якісь на скляну слюду якусь дуже схоже. Ну прям на дотик візуально виглядає просто бомбезно і шикарно. Можемо її закрити, в принципі, матовими лаками або якимись блискучими покриттями. Якщо треба зробити блиск, можна взяти наждачку 500 та 1000 і довести її взагалі до дзеркального блиску. До речі, зараз покажемо, як це виглядає. А можемо оставити в матовому виконанні. Ви вже в коментарях напишете, що вам більше сподобалось. Ось показуємо варіант, який можна зробити блискучим і додати йому такого прям відполірованого вигляду, як от у якогось мармуру, як сказати. Тому можна порівняти для себе ці фактури, і одну ми залишимо матовим, з матовим блиском, іншу ми залишимо глянцеву, і в макро покажемо різницю одну і іншу. Тож, тепер приступаємо до лакування. Для максимально природного ефекту наш матеріал граніт ми покриваємо нашим продуктом, який називається патина. В чому її особливість? Вона, по-перше, не змінює колір, вона не надає жодного блиску, вона залишає фактуру абсолютно природною, от в такому самому стані, яка вийшла після шліфування. І відповідно вона не створює плівки явної на поверхні і виглядає дуже природньо. Тобто, якщо треба зберегти максимальну природність вашої фактури, звичайно, патина – це буде найліпший варіант. У випадку, якщо треба додати нашому покриттю якихось додаткових властивостей, ну, наприклад, щоб його можна було мити змиючими засобами і на його поверхні не лишалося жодних плям, то тоді, звичайно, краще обрати варіанти на основі поліуретанів. У нас є однокомпонентні і двокомпонентні лаки, відповідно, вони дадуть кращу якість плівки. Але цю саму плівку ви будете бачити і відчувати, коли захочете доторкнутися, наприклад, до вашої стіни, і ви будете відчувати, що вона чимось покрита. Тому для справжніх естетів, поціновувачів натурального вигляду, звичайно, патина буде найкращим варіантом. Нанесли в один шар, прокатали валком і дали висохнути. Через 4 години побачимо, що в нас вийшло.
Ну що ж, все готово. Це фінальний вигляд. Як воно виглядає, зараз в макроракурсі побачите. Моя думка, якщо вона, звісно, когось цікавить, це просто крутезний варіант для акцентних якихось стін, поверхонь, колон, можливо, ніж або якихось частинок в інтер'єрі. Круто буде, якщо його робити у вигляді якихось блоків або цеглинок, щоб зімітувати прямо от кладку з якогось каменю або облицювання плиткою. В будь-якому випадку пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї фактури, подобається вона вам чи не подобається. Вподобаючку, якщо все окей, дизлайк, якщо щось пішло не так, і ви маєте там свою думку, якщо ця фактура не має права на життя. Тому також не забуваємо, що ми є скрізь: Facebook, Instagram, TikTok, та майже скрізь, де тільки можна зайти зі смартфона, ми там і будемо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Даріко, штукатурка для професіоналів.